Тим часом 350 українців з Єгипту і Об'єднаних Арабських Еміратів у неділю повернулися додому, але щастить так не всім. За кордоном застрягли майже 16 тисяч наших співгромадян все через пандемію. До вікон звернулись українці, які не можуть покинути Іраку, і Україна їх не евакуює. І це попри те, що іракська авіакомпанія готова доправити наших додому. Однак Київ не дає дозволу на приземлення літака. Чому, з'ясував Борис Сичалко. Город Багдад, Ирак. На данный момент в Ираке карантин. Фильмует украинка София. В Ирак пролетела наприкінці грудня и застрягла. Магазины не работают. До Багдада Софія прилетіла з малою дитиною. До чоловіка іракця потрібно було залагодити низку питань у місцевому суді. Доки розбиралися, Ірак оголосив карантин і суд просто закрили. Мої документи і документи моєго дитини знаходились в суді, який був закритий. Тобто ми ніяк не могли приобрести білети без документів. За кілька тижнів свої кордони закрили і Україна. І Софія разом із кількома десятками українців, які теж перебували в Іраку, зрозуміли, їх ніхто не евакуює. Вона застрягла надовго. Надія зажевріла на початку квітня. Іракська авіакомпанія на 17 число відправляла запрос в Україну і указувала в цьому запросі, що вона хоче не тільки забрати своїх громадян, але й посадити нас і забрати домой. І отримала відказ. Україна його не одобрила. Відмову тамтешні авіалінії, а з ними і українці, які застрягли в Іраку, отримували ще двічі. І тепер на питання, а що далі, Софія відповіді немає. Я не знаю. Я не знаю, що будемо робити. Просто некоторі здесь приїхали працювати, і от там є дівчатки у нас в групі. У них заканчиваются деньги. Работы-то нет, карантин не только в Украине. Деньги имеют свойство заканчиваться. Дарина – майстриня манікюру. Коли Ірак закрив кордони, думала, то ненадовго, перечекає, а потім закрилася і Україна. Зеленский же сказал, в течение 3 дней вы можете вылететь. Но уже на тот момент у нас были закриті границі. Як і решта її колег, по нещастю, самостійно знайшла місце для добровільної обсервації по прильоту в надії все-таки отримати добро на повернення в Україну. Но ми готові платити за обсервацію. Ми підписали документ на те, що ми согласні на двохнедільну обсервацію після прильоту. Втім, чергова спроба іракських авіаліній вилетіти в Україну у суботу закінчилась провалом. Консул України в Іраку розводить руками. А питання дозволів належить до компетенції наших компетентних органів, зокрема Державної авіаційної служби України. Державна авіаційна служба – підрозділ Міністерства інфраструктури. Тиждень тому ми надіслали запит, аби зрозуміти, в чому проблема. За тиждень – реакції нуль. Ірак – не єдина країна, де застрягли наші. Іспанія, Італія, Франція, Єгипет, Арабські Емірати. Ось українці в Індії запустили флешмоб. Хочу додому. Я хочу додому. Я хочу домой. Я хочу додому. У МЗС констатують, усіх українців попередили про закриття кордонів, і в них був час, аби купити білети в Україну. Проігнорували цей шанс 16 тисяч громадян. А тепер дипломати допоможуть хіба моральною підтримкою чи порадою. Діє комплексна програма захисту, яка спрямована саме на допомогу громадянам України, які знаходяться за кордоном. Наші дипустанови надають весь комплекс, скажімо, правових, консультативної допомоги. Днями іракські авіалінії вже вчетверте офіційно попросили Київ приземлити свій літак. На позитивну відповідь очікує і Дарина, і Софія. Ми надіємося. Борис Сичалко, програма «Вікна», СТБ.